cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Перевіз 27 мішків. Та машина перевезла 27 мішків до обіду. Хто набрав 27 мішків? Я. Отак. Я набрав. 25 сотих. Не понад 24 сотих. 27 мішків. І пів. Отак то говорю. Є ще така робота. Капот, зазори покрилів виставити, бампер зняти, підняти фару, тут трошки підняло посадити, ну от вже від фари будемо відштовхуватися. Але головна проблема зняти бампер. Зараз до того болта, що тримає бампер, треба йти приварюватися. От так. Добре, гараж зайнятий, зараз під'їжджаю під гараж, витягую зварку і буду щось моделювати. От так, пробував на 13, згори не попадаю, тут дуже мало місця, приварив на 17. Трохи криво, але головне, що крутиться. Недоліки рихтовки на сонці. Під одним кутом зазор гарний, під другим дуже великий, але при тому біта Т10 не влазиться. Тут пробую, і то не влазиться. А виглядає він дуже великий. З другої сторони виглядає менше, виглядає гарний.
так само пробую в лавці, ну, а тут навіть більший. О, тут більший, але виглядає гарніший. Отак. Сам собі не віру. Так, другий день, сонце світить по-інакшому. Зараз виглядає той великий зазор. Тут виглядає нормальний. Коли переходить стоячий зазор в лежачий, ото як тут, стоячий переходить в лежачий. Ну, я таких не люблю. Вони дуже обманчиві. Зараз сонце світить більше отак з тої сторони, зараз по-інакшому. Зовсім чи було вчора. Ну, гарний. Значить, з тим все. Тут підрівняв. Думаю, добре. Так. Є такий жигулик. Треба підрівняти зад. Отут. І тут. Ну, навіть нічого складного, тим більше. Ага, тут я бачу залом, я не знаю, тут йти, не йти. Якось так. Хто не знає, як знімається задній стоп? Я не знав також. Знімається він. Тут є дві такі хомутки, дві такі бляшки. Отак вони заходять, потім дві шпильки. Тут і тут гайка на 8. Одна відкрутилася, друга прокручувалася, другу я притримав отак, восьмеркою. Потім відкрутив. Нічого складного. Задні двері Ford Escape 2016 року. Треба їх нарівняти. Що зроблено? Треба зняти цей пластик. Знизу дверей, що йде. І щоб ті защолки не поламалися, я зняв карту зсередини. І отут, де годен, то доліз руками, де не годен, то шилом кривим зігнутим. І ні одна не вламалася. Також подивився, чи є доступ зсередини. І зараз буду рівняти. Отак, зараз тут зчищу фарбу, наберу петелюк і потягну. Далі по ходу буду дивитися, що воно хоче, і тягнути. Тут кант перебила, така царапинка глибока. Треба її нарівняти. Тут маєте два канти. Тут один нарівняло повністю і зробило новий. Отак маєте. Маєте два кантики. Отак я ще до спотрених робіт трошки підтиснув. Я ж навіть думаю, чи мені варто варитися шайбами. Ну, петельками, чи не варто. Що ми маємо? То дуже довго зараз. Тут, де було все піднято, вся гуля, її вже нема. І верхній кантик майже на місці. Бачимо, майже на місці. Досить гарно виходить. Ну, зараз треба сюди зачистити. Низом кантик відмалювати. І нижній кантик відтягнути. На сантиметрах 20 від кутика. Від кутика дверей. У мене зараз приблизно отак не сходиться. То вже небагато. Легенько підпотрити. Наразі є отак. Що є досить непогано. Тут кантик є. Тут гуля розійшлася. Нижній кантик так само вже менш-більш є. І тут так само виходить на ноль. Сьогодні є нова робота, новий автомобіль. Така Toyota. Переважно я номер ховаю,
Але отакого номера я тільки сховаю половину. Тут є такий удар. Як вам показати? Мені світить сонце. Отак кан. Якщо кан має бути звичайний, так як ми всі привикли, а тут його зробило. Тут його зробило таким клином в формі шківка. Треба його відтягнути. Тільки одного, що я боюся, що коли я буду його відтягувати, він за одної хоче на двір. Так, дверка теж загнута. Ну і тут воно буде потім виступати, горувати. Треба потім пояснити людям, що, ну, що дверка теж крива. Тут і тут. Тут просилено на завісах, але отут є яма. Вистукую. Пам'ятаєте, який був такий клин? Зараз він вже менший. Отак. От